Що ж, всім привіт, друзі! Сьогодні 7 ячейка у нас. 7-й день, 7 ячейка. Так, де тут 7 ячейка? А, вот. Блін, я думав, ти шукаєш 8, чесно. Де теж. Це оператору. Сьогодні буде. Спасибо. За те, що він мене ДРП прям угостив. Ну, то есть його мама його платила за нас так. Де 7? А тут та шоколадка. Єсть! Є! Опять шоколадка. Да. Хочеш мені дай? Ні. Я такі шоколадки люблю. Я їх Что ж, обожаю. друзья, всем пока. Кстати, через 10 дней откроем 17-ту. Через 10 дней. Все, давай, оператор, давай. Ты еще